Важко зустріти в історії України більш легендарну і більш таємничу постать. Про нього пишуть історики і поети, про нього складають легенди. Любовні та авантюрні історії, пов'язані із ним, переповідаються от уже кілька століть. Його дії не завжди були зрозумілими народу, якому він завжди бажав добра. Та проклятий і забутий, він знову воскресає і знову бентежить уяву людей. Іван Мазепа Колодинський. Якого саме року народження Іван Мазепа, ми, напевне, не знаємо. Одні історики твердять, що 1629-го, інші, що 1639 року. Останні, мабуть, ближче до правди. Народився Іван в селі Мазепинці за 10 верст від Білої церкви у родовому маєтку українського шляхтича Степана Мазепи-Колодинського. Батько був чоловіком освіченим і запальним, мати з роду Макієвських. Коли настала пора, Івана віддали до Київської братської школи, де він за традицією багатьох українських шляхетних родин здобув освіту. Іван ріс дужим і кмітливим. Незважаючи на свою природну худорлявість і тонку кістку, він мав неабияку силу і спритність. В науках був попереду всіх. Верховодив і мав особливий дар. Коли він говорив, і вчителі, і братчики відчували магічну силу Іванового впливу. А коли братчики виривалися на київські вулиці, то не одна панночка задивлялася на чорнявого, стрункого юнака. Після закінчення навчання батько просить польського короля Яна Казиміра взяти свого сина на службу до двору. Іван сподобався Казиміру своїм вихованням і манерами, тож король назначив його своїм покойовим. Двір Яна Казиміра славився пишними балами і вільністю поведінки не менш, ніж французький двір. Іван тут опановує науку церемонії та європейського етикету. Вродливий, елегантний, він привертав до себе увагу. На бархат твій, на владні очі вже не одна молилась панна. Зорею тихою цвіла, і перед гордою красою, непереможною такою, встоять ні одна не могла. Іван відчував прихильність короля, але польські шляхтичі заздрили Мазепі. Паж українець у короля? Та де це видано, панове? На біду Івана у нього закохалася пані Тереза, удова, за якою опадав пан Броніслав, безцеремонний вояка, який також служив при дворі Яна Казиміра. Час від часу між Броніславом та Іваном спалахували словесні дуелі. Мазепа був вправніший у дотипах, так що навіть Іванові вороги сміялися з його жартів. Арбітром завжди виступав король, який приймав Іванову сторону. Одного літнього ранку, за обов'язками покойового при королі, Іван зайшов до Яна Казиміра, щоб одягти його. Король був чимось пригнічений. Він розповів Івану про ніч, яку провів з новою фавориткою Юзефіною. Старий король довірливо розповів молодому пажу про свою чоловічу поразку. Іван спитав, чим він може допомогти своєму королеві. І король просить Івана про послугу. Я хочу, щоб була моєю ця норовиста Галатея, аби було міцне вино, а перший хто – не все одно. Іван стає першим у Юзефіни. Був парк і темний, і туманний, і ніч без місяця була, коли уся в сльозах Івану вінок свій Юзя віддала. З легкої руки короля Іван дістає при дворі славу, паж і поет, і Дон Жуан. Збудження навколо молодого Мазепи зростає. Іван мав чудовий музичний слух, високий красивий голос, складав поезії і грав на кількох музичних інструментах, а особливо на бандурі. Акомпонуючи собі, Мазепа своїм співом зачаровував не тільки друзів, але й недругів.
Пані і панни готові були простити Мазепі його прохолоду до них, коли чули його спів. Поет, і паж, і Дон Жуан. А Йозефіна, фаворитка короля Казиміра, закохується у Мазепу по-справжньому. Мазепа відповідає їй взаємністю. А вони летять одне до одного на побачення. Вони вже вкотре зустрічаються в королівському парку. Ревнивий пан Броніслав не може простити Мазепі Терезу. А Тереза повсякчас кипкує з нього. Гонорове серце поляка бажає помсти. Він скрізь стежить за Мазепою. Броніслав вистежує Івана, коли той приходить на побачення до Йозефіни, але він думає, що то Тереза. Коли в тумані біля замку Іван з Йозефіною розійшлися, він почув, як хтось нахабно покликав його. Із туману вийшов Броніслав, підійшов до Мазепи і вдарив його по щоці рукавицею. Шпаги літали, наче птиці, викрешуючи холодні іскри. Бій був довгим. І хоч Мазепа був вправним фехтувальником, та все ж досвід Броніслава брав своє. Груди Мазепи пронизала шпага. Він спіткнувся і впав. І раптом відчув, як на його клинок напоровся поляк. Знайшли їх вранці, два закривавлених тіла, що обнялися. Їх занесли до палацу. Покликали лікаря. Він оглянув тіла і сказав, що Іван буде жити. Король визнав, що вони зійшлися у чесному герці. Проте королівський двір був на стороні поляка Броніслава. Броніслава ховали в холодний і сумний день з дощем. А в цей час помирав Мазепа. Його день згасав. Смертельна гарячка обхопила його. І раптом на своїх щоках він відчув гарячі сльози. Це були сльози Йозефіни. З цієї миті хвороба почала відступати. Юні душі тягнулися одна до одної. Але Ян Казимір посилає Мазепу разом із двома шляхтичами за кордон для навчання. Так сказано було на словах. Насправді він хотів гамувати пристрасті при дворі, які учинилися після дуелі Івана з Броніславом. А можливо, старий король став ревнувати Йозефіну до Мазепи. Як би там не було, але 3 роки Мазепа перебуває при королівських дворах Німеччини, Австрії, Франції. І саме в цей час по Європі починають гуляти легенди про таємничого красеня з України і про його неймовірні лицарські та любовні пригоди при дворі Яна Казиміра. Ці історії хвилюють поетів Європи ось уже 3 століття. За Мазепою летить слава поета, дуелянта і коханця. А Іван тим часом опановує таємниці дипломатії та придворних інтриг. Йому легко даються 8 європейських мов. Коли Мазепа повернувся до Польщі, король не раз посилав його до гетьмана Виговського, а потім до Юрка Хмельницького. Тут, у Варшаві, Іван дізнається, що Йозефіну віддали заміж за одного з потоцьких. При дворі з'явився новий покойовий короля Пасек. Він і почав приховану війну проти Мазепи. Пасек вважав себе красеним, модником та серцеїдом. Мазепа ж, здавалося, нічого не робив, щоб сподобатися, але навколо нього завжди створювалася атмосфера зачарованої піднесеності. Одного разу Пасек пожартував з приводу Йозефіни та дуелі, яка спричинилася з її вини. І Мазепа викликав Пасека на дуель. Король помирив їх, але з того часу життя у Варшаві стало Іванові нелюбе. 1663 року, коли король Ян Казимір пішов походом на Україну, Мазепа був при ньому. Коли польське військо стояло під Білою церквою, Іван одержав звістку, що батько його занедужав. Іван подякував королеві за ласку, покинув польський табір і поїхав до батька в Мазепинці. Батько його скоро помер. Іван став спадкоємцем батькового маєтку і зостався там жити. Мазепа часто приїздив до Білої церкви. І тут на балу він познайомився з молодою сусідкою, пані Фальбовською, що жила зі своїм старим чоловіком на хуторі всього за кілька верст від Мазепинець. Отож Гелена, як з'ясувалося від народження Олена, закохалася в Мазепу. І полонез, і мазурко, і краков'як пані Гелена дарувала переважно пану Івану.
Почалося все з танців на балу, та непомітно витанцювалось до тінистого парку. А вже далі до закинутої альтанки, де вже і кам'яні плити поросли кульбабою та конюшиною. Була ж весна. Нічна покрова, їх ніхто не шукає. Він упав на коліна, притулився до теплого жіночого лона і застогнав від щастя. Мить перемоги все відмітає і торжествує плоть. Другого дня Іван поїхав до сповіді. Але настав вечір, запалили свічки, і варто було Олені торкнутися вустами його спечених коханням губ, як він забув усе. Знову альтанка, знову шелест лискучої сукні. Старий пан Фальбовський часто виїздив з дому, чи то на полювання, чи то до міста на ярмарок, а Гелена одразу подавала звістку своєму коханому, і той поспішав до неї. Фальбовський щось запідозрив. Челядь виказала панові, що до його жінки їздить молодий сусіда, і вони часто листуються один з одним. Одного разу пан Фальбовський зібрався у дорогу і, прощаючись із жінкою, сказав, що поїде далеко і не скоро повернеться додому. Гелена посилає Іванові листа. Та пан Фальбовський перейняв посланця і з гайдуками сховався у лісі. Через якийсь час на шляху показався Мазепа на баскому коні, безпечно їдучи до своєї коханки. Пан Фальбовський виїхав йому назустріч. Мазепа був здивований, побачивши його, але цього не виявив. Фальбовський показав листа і спитав: «Це що?» Мазепа промовчав. Тоді за наказом Фальбовського гайдуки накинулися на Мазепу, стягли з коня, розділи до голого тіла і прив'язали Івана на спину коня, після чого почали бахкати коневі над вухом з рушниці і бити його нагаями. Переляканий кінь стрілою помчав у степ. Кого це кінь несе у полі з каженим тупотом у синь? І за конем удалі голі між довгих трав стрибає тінь. Юнак прив'язаний до нього, з спини його звисає вниз. Цей образ юного Мазепи, прив'язаного ременями до коня, ось уже 3 століття скаче безкраїм степом.